Біблія Іліада, Повість минулих літ, пісня про Нібелунгів, Робінзон Крузо, Перверзія і цей випуск уроків літератури. Всі названі тексти об'єднує одне у них використовуються таблиці і списки як частина наративу. У цьому відео я окреслю трохи загальної теорії, пов'язаної з найнуднішим елементом будь-якого тексту. Але основний фокус буде на романі Даніеля Дефо Робінзон Крузо, котрий всупереч усьому став надзвичайно популярною класикою. Таблицями або списками в літературі і текстології називають, скажімо, генеалогічні таблиці чи буквально інвентарні списки чи технічні параметри якихось речей. Скажімо, таблиця народів, котра відома також як Покоління Ноя у Біблії, саме так і називається таблиця народів. До відомих прикладів також належать, скажімо, поема Відсід чи друга пісня Іліади, відома в народі як Список кораблів. Завдання цих таблиць максимально лаконічно дати читачам уявлення про те, з чого складається світ художнього твору, інакше кажучи, з якими саме інструментами автор буде працювати, і які саме дрібні деталі будуть задіяні у процесі оповіді. Аналогом у кіномові буде кадр, який, скажімо, довго і методично показує нам знаряддя тортур перед самими тортурами або шикування військ. Перед батальною сценою. Саме через цю практичність списки і таблиці практично невід'ємний елемент більшості хронік і літописів. І, звісно, цей елемент об'єктивно нудний. Якщо вас не цікавлять дрібні і переважно малозначущі подробиці оповіді, шукати у таблицях вам відверто нічого. П'ятеро мужніх вождів очолили Радь Отійську Аркісілай, Пенелей, Протоенор і клоній з Леїтом. Щли з ними ті, що в Гірії жили та в Ліді скелястій, в схені та Сколі, в багатім на пагорби і ліс Етеоні, в граї, Теспеї, також в Мікалесі широкорівниннім, ті, що навколо Ілесія й гарми жили та Ерітри, що Елеон, Окалею, й також Пентеон заселяли, гілу, а ще й Медеон, це гарно збудоване місто. Копи, ефтресу і голубами уславлену тізбу, що в коронеї жилий аліраті травою багатім. Ті, що Глісан заселяли, і ті, що прийшли із платеї, і що в гіпофівах жили у гарно збудованім місті, та у священні Монхесті, де вславлений гай Посейдона, і ті, що з Мідеї прийшли і виноградом багатої Арни, і ті, що в Нісі божистій жили, й Антидоні далеким, з ними прийшло 50 кораблів мореплавних, і в кожнім юних дужих бійців Беотійських 120 сиділо. І якщо ви не промотали цей фрагмент, думаю, легко погодитись, що це не була найдинамічніша хвилина вашого життя. І популярність такого не вельми цікавого для нас прийому у давніх літературах мала б навести на думку, що можливо давніх читачів у текстах цікавило не зовсім те, що нас із вами. А що їх у цих текстах цікавило, добре допоможе збагнути повна назва роману Даніеля Дефо Робінзон Крузо. Життя та дивовижні несподівані пригоди Робінзона Крузо з Йорка, моряка, котрий прожив 28 років цілком на самоті на безлюдному острові біля узбережжя Америки біля гирла Великої ріки Оріноко, котрого викинуло на берег після кораблетрощів, якій погинули всі, окрім нього, з описом того, як його нарешті дивним чином звільнили пірати. Ми з вами називаємо такий заголовок синопсисом. Він не називає текст. А окреслює все, чого нам випадає чекати від цього тексту, принаймні в сюжетному плані. Тож природно, що такі назви покладаються на те, що читача цікавитиме не питання, про що буде цей текст, а питання, як він буде написаний. Тож, як він мав бути написаний. Для початку слід знати, що на момент публікації Робінзона Крузо багато хто сприйняв цей роман. Не як белетристику, а як публіцистику, тобто як тревелок. Тревелок, звісно, був популярний в усі часи. Люди, котрі не могли дозволити собі мандрувати, полюбляли дізнаватися, що ж у своїх мандрах бачили ті, хто міг собі це дозволити. Але після епохи великих географічних відкриттів, коли межі відомого світу значно розширились, і популярність тривелога відповідно зросла. Оскільки побільшало нових земель, із яких можна було привести цілу купу нечуваних раніше історій, роман вийшов 1719 року, а події, що передують відомому сюжету, тобто безлюдному острову, відбуваються наприкінці 80-х попереднього століття у Бразилії. Час і місце обрані не випадково. Попри те, що цукрова торгівля на той момент переживала всяку таку стагнацію, Бразилія була новозвіданим краєм, а в першу чергу краєм нових можливостей, зокрема бізнесових для багатьох європейців. Тобто, у певному сенсі, початок Робінзона Крузо це історія про те, як чоловік намагається прийти до успіху через передові технології свого часу міжконтинентальну торгівлю і колоніалізм. Так, цукрова промисловість для заможного європейського читача була справою цілком зрозумілою. Зрештою, багато хто із заможних європейських читачів на той час і сам мав частку, а то і володів плантаціями цукру, іноді у тій таки Бразилії. Друга загально зрозуміла складова це те, що герой спокушається на пропозицію поплисти в Африку за рабами. Причому спокушається він не просто на пропозицію, а на обіцянку того, що це 100% гарантований успіх, нічого тобі не станеться. Так він і опиняється на безлюдному острові. Я переказую ці події із роману двома словами, тому що в самому романі вони, ну, мабуть, не менш епізодичні. Всього за кілька десятків сторінок ми вже проходимо всі етапи дорослішання від першого виходу в море до врядування плантацією в Бразилії. Усе це залишається позаду, стається кораблетроща, і на заміну, начебто, буденному пригодницькому роману, приходить інвентаризація. Так, ми дізнаємося, що герой зміг врятувати із потрощеного корабля: сухарі, пляшку рому, щогли, стеньги, реї, пилку, три скрині, рис, сухарі, три головки голландського сиру, п'ять великих шматків в'яленої козлятини, суржик пшениці з ячменем, кілька ящиків вин і п'ять чи шість галонів рисової горілки, скриньку Теслі, дві чудові мисливські рушниці і два пістолі, кілька порохівниць, торбу з дробом, дві шпаги, три бочки з порохом, два чи три мішки з великими дрібними цвяхами. Kilogramm mit Fleisch Knochen. Eins große rote Beete, zwei Möhre, eins große Zwiebel, drei große Kartoffeln. eins kleine Paprika. Annele, Zwigane, Maurei, Kosaki, Pastoschke, Yagnata, Rosalki, Czurtenjate, Paralytikina Rodoros, mei kom zerisamura. Лісти дермораї, турки, яничара, індуси, ветерани, маланки, маланці, оцулу троянці. Це далеко не повний список, і я сподіваюсь, ви розумієте, до чого я веду. Звісно, текст не складається лише з переліку речей, які герой збирав. Це десь половина тексту. Другу половину займають скрупульозні описи того, як він це все збирав докупи, перевозив і облаштовував у своєму новому житлі. Потім ми читаємо так само методичні та детальні описи приручення тварин, обробітку землі, зведення дерев'яних конструкцій. Словом, з одного боку, це ніби білетризація симулятора виживання, а з іншого боку, такий протестантський соцреалізм. Слово соцреалізм я тут вживаю максимально широко, ясна річ. Просто упродовж тексту ми насправді спостерігаємо, як колишні гульвіса через чесну працю і підняття цілини десь на безлюдному острові, зрештою стає кращою людиною. А у сенсі 18 століття це означає приходить до Бога. До речі, і це важливо пам'ятати, у час, коли відбуваються дії Робінзона Крузо на американському континенті і ще немає незалежних країн. Там існують європейські колонії. А колонії наприкінці XVII століття це місця, котрі приваблюють авантюрників з усіх усюд. Бо, по-перше, там легко заховатись, по-друге, там легко почати життя з чистого аркуша. А по-третє, принаймні для декого там відносно легко розбагатіти і отримати життя, яке не світило вам у старому світі. Робінзон належить до останньої категорії авантюрників. Проте, ведення бізнесу навіть у новому світі справа складна. Вона вимагає рук, вона вимагає праці, а найдешевша праця, як відомо, рабська. Проте ситуація на ринку непевна, Тому Робінзон вирушає до Африки сам. І тут важливо пам'ятати, що їхня експедиція до Африки це не просто собі експедиція. Це цілеспрямована поїздка, у ході котрої вони планували викрасти там певну кількість людей і розділити їх між собою як власність, що, звісно, не дуже етично, але це з нашого погляду. Дефо насправді засуджує за це Робінзона, проте засуджує його не за саме бажання мати рабів, бо у цьому бажанні і сам Дефо навряд чи бачив щось настільки погане, як ми сьогодні. Ні, він засуджує його за захланність. Тому що насправді Робінзон міг обробляти свою плантацію буквально чесною працею, своїми руками. І потреби в рабах насправді не мав. Отож, герой потрапляє на безлюдний острів, де у нього немає нічого, крім знарядь праці. І йому доводиться робити те, що багато його співвітчизників уже не перший рік роблять на американському континенті добувати собі прохарчунок своїми руками. Робінзон приручає кіз і папух, і зрештою крису і ячменю, які в нього були, він розбудовує величезну ферму і загалом з плином часу перетворює цей безлюдний острів на доволі солідну за мірками 17 століття Карибську колонію. У розумінні тогочасного читача Робінзон цивілізує дику природу. А коли Робінзон з'ясовує, що на його острів запливають ще й дикуни. Тобто мешканці сусіднього острова, котрі жили там задовго до нього, він робить те, що в розумінні людини 18-го століття має робити кожна біла людина. Він захоплює одного з цих дикунів і починає цивілізувати ще й його. Тут потрібно вказати на ще одну важливу функцію, яку списки виконують у літературі. Списки є частиною нашого намагання охопити, повністю вичерпати навколишній нескінченний світ. Звісно, описати весь світ у всіх подробицях, просто називаючи його деталі, у нас не більше шансів, ніж дорахуватися до безкінечності, просто називаючи по черзі цілі числа. Але ми пробуємо і то пробуємо робити це на щодень. Ось що скажімо про списки в людській культурі каже Умберто Еко. Чого хоче культура: зробити безкінечність збагненною. Також вона намагається створити порядок. І як людина поводиться, зустрівшись із безкінечністю, як ми намагаємося вхопити незбагненне через списки, через каталоги, через колекції в музеях, через енциклопедії та словники? Ця цитата насправді стосується практично всього: від звичних нам списків меню, перед якими ми безпорадно завмираємо, не знаючи, що з них обрати, до того самого роману Даніеля Дефо. Герой котрого безпорадно завмирає на березі океану, не знаючи, що робити далі. З огляду на період написання тексту абсолютно безпечно сказати, що Робінзон Крузо тут працює як Синекдоха. Синекдоха це спосіб описувати ціле через одну його частину або описувати множину через одну її складову. Найліпшим прикладом і ілюстрацією цього терміну буде фільм Синекдоха Нью Йорк», Котрий демонструє власне спробу зобразити Нью-Йорк через його синекдоху. Якщо ви не бачили, наполегливо раджу подивитись, але під відповідний настрій, бо фільм страшенно меланхолійний. Так, от, Робінзон його поневіряння на безлюдному острові мають вельми притчеву природу. Якщо припустити, що кожен з нас Робінзон, тобто що історія Робінзона Крузо в певному сенсі стосується історії кожної людини в цьому світі. Він опиняється у світі неосвоєному і неопанованому, у світі позбавленому сенсу, і через чесну працю і цивілізування цього світу, тобто приведення його до звичного самому цивілізованому Робінзону стану, через створення там споруд, сільського господарства і приручення тварин, він створює сенс у цьому світі той сенс, якого світ від початку був позбавлений. Світ, наодинці з яким опиняється герой, хай не надто жорстокий, але й не дуже привітний. На початку герой усього боїться. Він боїться темряви, боїться диких звірів, боїться елементарно лягати спати, боїться грози і боїться сухої погоди, бо вона може виснажити і зневоднити його. Але опановуючи природу і підкоряючи її своїй волі, він сам починає почуватись господарем цього спершу чужого і не надто гостинного світу. Погодьтесь, звучить як метафора еволюції людства. Опановуючи світ, герой робить його зрозумілим. Причому зрозумілим і для себе, і для нас. Саме тому ближче до середини книжки ми теж лякаємось, коли чуємо, як серед ночі папуга гукає людським голосом. Ми теж звикли до того, що цей світ безпечний. І він зрозумілий нам рівно настільки, наскільки він зрозумілий самому Робінзону. У першій частині тексту герой намагається охопити, пізнати і, зрештою, підкорити нескінченність того світу, у який його закинуло проведіння. І робить він це через інвентаризацію. Зрештою, читання Біблії він теж починає зі старого завіту, а цей прийом трапляється там надзвичайно часто. Однак із читанням Біблії Робінзон поступово переходить від закону до благодаті. Якщо спершу він вимушено у поті свого чола добуває свій хліб, проклинаючи лиху долю, то з читанням Біблії і з освоєнням цілини йому відкривається прекрасний новий світ, у якому уже він є паном своєї долі і почувається повноправним господарем. На цьому острові, дарованому йому Богом, чи як формулює це текст, дарованому йому проведінням. Але як би добре не було нам у цьому світі, всі ми рано чи пізно змушені його покинути? Принаймні, щось таке сказав би священник на проповіді. Робінзон же реалізує цю ідею цілком в дусі самого тексту про Робінзона. Щойно на обрії з'являється корабель, котрий здатний його звідти забрати, він хапається за кожну можливість для того, щоб звалити зі свого мікрокосму, хай навіть це означатиме залишити позаду все нажити непосильною працею, добро у цьому світі. І звісно, що в тому світі, тобто в колоніальній Європі. Він отримує винагороду у вічному житті за свою праведність, в тому сенсі, що він отримує дивіденди від своєї плантації, котра весь цей час процвітає. Майте на увазі, коли я подаю саме таку інтерпретацію, я в жодному разі не хочу сказати, що саме це мав на увазі Даніель Дефо, пишучи свого Робінзона Крузо. Просто дух часу популярні тоді ідеї, конфлікти та проблеми складалися саме так, що уникнути цієї інтерпретації для автора початку XVIII століття було практично неможливо. Тодішній світ був надзвичайно релігійний, і природно, що мотиви релігійності та праведності проникнуть у будь-який текст, котрий звеличує чесну працю. Але в літературі, як і всюди, є своє правило 34 – Якщо існує текст про прогрес із релігійною апологетикою, то в нього має бути свій відповідник текст про прогрес без релігійної апологетики. І для Робінзона Крузо це буде роман Жуля Верна Таєбничий Острів. Якщо дія Робінзона Крузо триває десятиліттями, то герої Жуля Верна проводять на своєму острові за ледве три роки. Якщо Робінзон від початку мав із собою цілу купу реманенту і матеріалів, із якими він міг працювати. То герої жуля Верна змушені освоювати свій безлюдний острів за допомогою кількох насінин, одного сірника і двох наручних годинників. Якщо за свої кілька десятиліть на безлюдному острові Робінзон в кращому разі спромігся на якусь подобу плантації у новому світі, хай і достатньо успішну як на двох осіб, то герої жуля Верна за неповні три роки спромоглись підірвати гранітну породу, змінивши плин ріки. Налагодити видобуток вугілля, прокласти телеграф і почати прокладати залізницю. Як бачите, світ і уявлення про цивілізаційну функцію людства в ньому дуже сильно змінився за роки, що розділяють ці два романи. Як і Робінзон Крузо, герої Жуля Верна цивілізують окремо взятий дикий і незайманий клаптик простору, але роблять вони це швидше. Ефективніше, з меншою кількістю релігії і поправкою на передові технології, словом, цілком у дусі кінця 19-го століття. Особливих висновків тут не буде. Хіба що можна наголосити? Світова культура настільки хімерна, що навіть історія про підняття цілини в умовах постійного страху перед авторитарною силою, котра контролює кожнісінький вимір твого життя. Має всі шанси стати легеньким, пригодницьким і практично утопічним романом, якщо буде написана в правильному місці і в правильний час. А замість висновка у нас хороші новини. По-перше, перша книжка видавництва Твоя підпільна гуманітарка вже вийшла друком. Ми страшенно вдячні всім, хто дочекався її, бо вона мала вийти ще наприкінці жовтня, і от бачите, як затрималась. Одначе вона є, ми вже починаємо розсилати перед А якщо ви досі не наважились дізнатись, як працює класичне оповідання, придбати її можна на нашому сайті за посиланням в описі до відео. По-друге, вже цього четверга на нашому каналі Твоя підпільна гуманітарка, на якому сподівано ви і знаходитесь зараз, вийде довгоочікуваний фільм Євгена Ліра про кам'яну могилу. Якщо вам було цікаво, куди це запропастився, Лір саме туди, але він повертається буквально через кілька днів для того, щоб потішити вас своєю могилою тіни. Тому я нагадую підписатись на цей канал і натиснути на дзвоник для того, щоб точно не пропустити прем'єру. А підтримати гуманітарку загалом і наші подальші проєкти, зокрема, можна на Патреоні, посилання на який також буде в описі під відео. Все як завжди. Окремо нагадую, що ваші вподобайки, поширення та коментарі безпосередньо впливають на охоплення цього відео і на те, скільки людей його побачать. Тому заздалегідь вдячний вам усім за те, що ви вподобали та прокоментували це відео. І прощаюся до наступного разу. Бувайте!